На військовому кладовищі пройшли урочистості з нагоди Дня перемоги. Участь у покладанні квітів взяли перші обличчя міста та області, ветерани та нащадки тих, хто не повернувся із фронту. У святковий день загорівся вогонь пам'яті і біля меморіалу у центрі міста. Сотні подолян прийшли вшанувати подвиг безстрашних солдат. Євген Скрипко у руках тримає портрет дідуся, військового льотчика. Чим становлюсь старше, тим більше хочеться пам'яті все-таки. Тому що, якщо ми забудемо, то ми потеряємо все. То есть память – это самое главное. Не надо передавать своим детям, внукам и так далее, чтобы они тоже помнили. Мы должны быть благодарны этим людям, которые завоевали эту победу над фашизмом. У бабусі Клавдії війна забрала 22-річного брата, тож жінка бажає, щоб біль людських втрат не знала жодна родина. Що щороку то збиралися в День Побєди люди, щоб не забували цей день. Я цей день пам'ятаю, коли об'явили війна. І День Побєди теж пам'ятаю. Перший день війни теж пам'ятаю цей день. А потім День Побєди. Дай Бог, щоб ми празнували, тільки празнували і були щасливі. Нині саме у вік увічнення подвигу нащадками можна віддати шану полеглим, переконаний військовослужбовець у відставці Віктор Сапач. Війна є війна, тому що погибші. Жалко, жалко людей, стільки положили. Пам'ятаємо. Чоловік нещодавно переїхав жити з Донбасу до Хмельницького, то щиро вірить, що незабаром ворога українські солдати здолають і там. Треба побажати їм, щоб вони вистояли і звільнили нашу Україну. Згадуючи пережиту війну, і ветерани щиро бажають захисникам, що сьогодні боронять рідну землю, того, що вони свого часу здобули нелегкою ціною – перемоги. Я би хотів, щоб ця війна чим скоріше закінчилася. Я хотів би, щоб прикатилася кров, щоб прикатилися материнські сльози. І хай би ми жили так, як ми жили 70 років. Для молодої сім'ї хмельничанки Тетяни перемога 1945 року – символ незламності тодішніх солдат. Нині дружина військовослужбовця вірить, що і її чоловік вижене ворога з рідної землі. Всі цю перемогу чекали, і вона, напевно, для кожного в серці, зараз ждуть цієї перемоги. Зараз у нас теж йде війна, люди воюють. І, напевно, в кожного хмельничанина, наприклад, в мене, щоб ця перемога вже була. Привітав ветеранів і син фронтовика Олег Лукашук. Для мене це свято подвійне, адже я син фронтовика. Мій батько пройшов дорогами війни з першого до останнього дня. Від солдата до капітана танкових військ. 4 рази був поранений. Сьогодні ми повинні згадати тих ветеранів, які віддали найдорожче, віддали своє життя за нашу свободу. Ми сьогодні схиляємо голови перед тими, які, не дивлячись на всі труднощі і незгоди війни, залишилися живими і допомагають нам розбудовувати нашу державу. Тетяна Москальчук, Сергій Рибчинський. Новини телеканал «Ексклюзив».